Політика UA на каналі Рада вітає. Будемо говорити про підсумки цього доволі непростого року, але з великими здобутками. Про це запитаємо у голови комітету з питань промислової політики та підприємництва Віктора Галасюка. Пане Вікторе, рада вітати вас. Вітаю вас у нашій студії. Отже, які найголовніші питання було досягнуто протягом 2017 року? Ну, принаймні, ви би так зробили би на них акценти насамперед. Насправді, цього року був розроблений промисловий пакет реформ. Це те, що ми зробили командою радикальної партії, кращими економістами країни, те, що підтримано представниками майже усіх фракцій і груп, бо це пакет пріоритетних законопроєктів, які сьогодні вже внесений в Раду, і ми поступово рухаємося щодо його прийняття. Наскільки я розумію, тут безліч законопроєктів навіть, що стосується цього промислового пакету. Фактично, десяток пріоритетних законопроєктів, 5 ключових напрямів, які дозволять перейти Україні від того економічного прозябання, яке існує сьогодні, до сьогодні 1-2% економічне зростання – це абсолютно нічого. Це залишає нашу країну на узбіччі європейської цивілізації. Нам треба мінімум мати 8-9-10% економічного зростання щороку. І це не просто обіцянка, мрія чи план, чи це абсолютно конкретний набір інструментів, через які це можна досягнути. Деякі з них цього року вдалося прийняти, деякі зберегти, які були прийняті раніше, а деякі прийняти в першому читанні за основу. І це серйозна заявка на успіх у 2018 році. Це серйозна заявка, якщо ви кажете 8-10% економічного зростання, тоді як проголосовано бюджет, де прописано 2% економічного зростання. За який період часу можна досягти такого високого темпу? Цього можна досягти за кілька років. І от один лише законопроект «Купуй українські плати українцям», який ми запропонували парламенту, який прийняли в першому читанні за основу, якраз в складі бюджетного пакету, його економічний ефект – це прискорення ВВП більш ніж на відсоток. Тобто, уявіть собі, це до тих 2% можете додати ще один. Чи скорочення безробіття в країні майже на 0,5%, чи поліпшення торгівельного балансу понад 4% скорочення в імпорту, той, який сьогодні є необґрунтований. Тобто, кожна з цих ініціатив, яка входить до промислового пакету реформ, це мінімум десь плюс 1-2% до ВВП. Це «Купуй українські плати українцям», це кращий доступ українських виробників, української продукції на державних закупівлях, що вигравали тендери. Індустріальні парки – це податкові стимули для нових виробництв в Україні, для того, щоб кошти не виводились в офшори, а вкладались в реальне виробництво в Україні, для того, щоб закордонні інвестори не лише в Польщу, там, Туреччину чи Словаччину інвестували, а й в Україну. Для цього потрібні не політичні лозунги, а потрібні конкретні інструменти, такі як індустріальні парки. Чи, наприклад, експортно-кредитне агентство, яке дозволить суттєво здешевити кредитний ресурс для українських виробників, які постачають продукцію за кордон. Неможливо їх підтримувати там якимись просто заявами, обіцянками. Їх треба підтримувати доларом, євро, гривнею, підтримувати експорт, як роблять ці наші країни-сусіди. Закон про експортно-кредитне агентство вже прийнятий. Уряд його зобов'язаний найближчим часом створити. І це дуже суттєвий додаток до зростання економіки. Значить, основа для підвищення зарплати, пенсії громадян. Бо є тільки два шляхи, як можна підвищувати зарплати і пенсії. Один шлях – це друкувати кошти, такий штучний спосіб підвищувати, але якщо не розвивається власна промисловість, то це означає, що на другому кроці ціни зростуть більше, ніж зросли доходи, і інфляція з'їсть доходи громадян. Щоб цього не припустити, Радикальна партія наполягає на одночасному підвищенню і мінімальної заробітної платні до 5 тисяч гривень. Наразі ми домагаємося, що з першого кварталу наступного року це буде вже 4200 або 4300 гривень, те, на що ми зможемо реально підняти мінімалку. Тобто цю суму можна буде підняти вже з першого кварталу? Ми боремося за це і ми проводимо перемовини з урядом для того, щоб переконати їх, що альтернативи цього немає. І та бюджетна база, яка на сьогодні закладена, вона дозволить це зробити. Але цього мало. Для того, щоб інфляція не з'їла ці доходи громадян, потрібно, щоб працювала власна промисловість. Бо коли через імпорт, через закупівлю закордонної продукції ці доходи вони вимиваються за кордон, то, по суті, знову йде послаблення гривні, зростання цін в крамницях і так далі. Нам потрібно вилікуватися від імпортозалежності, яка існує сьогодні в Україні. У нас сьогодні складова імпорту в економіці понад 50%. Якщо ми візьмемо Сполучені Штати Америки чи Китай, там це менше, ніж 20%. Імпорт при державних закупівлях, коли на наші з вами податки купуються якісь товари державою, в Україні сягає до 38%. А в розвинутих країнах, в США і в Японії, це менше 5%. Тобто, по суті, Україна, на жаль, сьогодні є донором не лише сировини, яка за безцінь їде за кордон, талановитих людей, робочих рук,
рук, які не знаходять себе в Україні, теж їдуть за цією сировиною. А ще й грошей. Бо ми, купуючи імпортне, коли ми виробляємо таку продукцію самі, по суті, ми дотуємо інші країни. Тому, на жаль, сьогодні Україна є донором. І для того, щоб це виправити, ми якраз і запропонували цей промисловий пакет реформи. Саме тому він, до речі, здобуває таку підтримку в парламенті. Бо з одного боку, наприклад, інші фракції групи могли б сказати: о, це радикальна партія запропонувала, ми не будемо це підтримувати. Але ні. Але оцей вони законопроект «Купуй українське» було підтримано у першому читанні. У першому читанні в нас співавтори. От, і як, власне, щоб запрацювала ця реформа, один із законопроектів, як ви плануєте, наскільки швидко має бути ухвалений відповідний документ, якщо набрали голосів, щоб підтримати закон у законопроекту першому читанні? От, власне, які прогнози і наскільки швидко його потрібно буде ухвалити в цілому? До кінця року скільки часу потрібно ще? На днях 5 найбільших об'єднань роботодавців, промисловців, виробників України, які генерують понад 80% українського ВВП, української економіки. Це Федерація роботодавців України, Український союз підприємців-промисловців, Торгово-промислова палата, Асоціація виробників України і Рада підприємців при Кабінеті міністрів звернулися до голови парламенту, звернулися до прем'єр-міністра щодо того, щоб невідкладно прийняти «Купуй українське, плати українцям» в цілому для того, щоб він запрацював. Чому? Тому що це створить додатковий попит для українських промислових виробників. Ці підприємства розташовані по всій Україні. І це дасть можливість зберегти робочі місця українців, створити нові робочі місця, підвищити заробітну плату, а значить будуть більші пенсії. Бо подивіться, сьогодні ці випадки набувають вже ознаки системного руйнування економіки. Коли Київ, наприклад, купує польські трамвайні вагони ПЕСА майже на 2 мільярди гривень, замість того, щоб купувати львівський «Електрон» чи одеський, дніпровський, там Татра-Південь. Да? Коли адміністрація морських портів підіграє голландським верфям, замість того, щоб купувати херсонські чи миколаївські, там, скажімо, Smart Maritime, да? Чи коли купують по всій Україні білоруські трактори, сівалки, купують там і французьке, і американське навісне обладнання, агрообладнання, да? Замість того, щоб купувати у Харківського тракторного заводу, Херсонського машинобудівного, Південмашу і багатьох інших підприємств. Тобто ми сьогодні цю продукцію виробляємо самі, і коли ми за кордоном купуємо аналогічну продукцію, то, по суті, ми втрачаємо свої робочі місця, доходи, перспективу і так далі. Чи коли сьогодні міністр інфраструктури заявляє, що він вважає там великий успіх, що він веде перемовини, наприклад, з Німеччиною про те, щоб отримати в них списані електрички, да? Для того, щоб в Україні оновити рухомий склад. Ну, то точно його треба оновлювати не списаними німецькими електричками, да? А купувати нові у Крюківського вагонобудівного заводу, тим більше, що вони виробляють ці тарпани, електрички. Вони... Ну, щоб порівнювати якість із німецькими старими електричками і крюківськими новими вагонами. Інколи українська продукція навіть є кращою за закордону по багатьох напрямам. Інколи ми відстаємо, але це тимчасове відставання. Бо ви згадайте економічну історію. Не так давно ще японська продукція була синонімом неякісної. Тобто, коли вони тільки починали розвивати своє виробництво, то казали: о, японське, це місцеве, це таке собі. Да? А сьогодні подивіться, що таке Японія. Це є синонім якості. Те саме було з китайськими, з турецькими виробниками, да? Які сьогодні на розхват у всьому світі. Тобто, треба поважати українських виробників, треба їх підтримувати, допомагати їм. Бо коли ми в них нічого не замовляємо, так яка там буде якість? Ніякої. За кілька років не буде тих заводів. Да? Чи от ми нещодавно були з Олегом Ляшком на Запоріжжі на Моторсічі. Да? Держава Україна за 25 років жодного разу не купувала у Моторсічі через державне замовлення, наприклад, їх гвинтокрили, які є абсолютно чудові. Чомусь купували завжди єврокоптери. І от завдяки поправкам Олега Ляшка до цього бюджету передбачили вперше фінансування на закупівлю українських гвинтокрилів, які держава придбає на 400 мільйонів. Це значить замовлення для Моторсічі, це значить зарплата для запоріжців. І це нормально. Треба лобіювати українських власних виробників. В цьому немає нічого зазорного. Більш того, наприклад, американці роблять так само. Там з 1933 року діє закон «Купуй американське», який взагалі обмежує можливість постачання на державні закупівлі продукції, яка не має 50% локалізації. Що це таке? Коли нема виробництва в США, значить, що вам буде дуже важко продати туди на державні закупівлі продукцію. Більш того, вони через це федеральне законодавство про закупівлі надають перевагу цінову американській продукції 12%. Що це значить? Якщо американська продукція за інших рівних умов дорожча на 12%, наприклад, ніж європейська, то її на державних закупівлях за кошти платників податків США куплять дорожчу продукцію, бо це вигідно, бо кошти повертаються в бюджет. Більш того, ми порахували, що які ефекти в Україні є від того, щоб купувати українську промислову продукцію.
Через... Який це відсоток ще перебачений на сьогодні? Який відсоток сьогодні потрібно купувати української продукції? Якщо ви говорите про те, що у нас на сьогодні 50% імпорту. Да, на державних закупівлях до 38%. А за кращою світовою практикою, це в США це менше 5%, да, а в Європейському Союзі менше 8% імпорту. Тобто, візьміть, ми можемо дуже серйозно скоротити імпортну залежність, да, і дуже серйозно наростити закупівлі у українських виробників. Мова йде про додаткові десятки мільярдів гривень, які ми можемо спрямувати не на імпортну продукцію, а на продукцію вітчизняного виробництва. Створюючи робочі місця в нашій з вами країні, це наші податки, це значить демократія, це значить незалежність від Міжнародного валютного фонду, інших кредиторів і так далі. Більш того, наші експерти порахували, що якщо ми замовляємо на 1 гривню продукцію українського, наприклад, там машинобудівного підприємства, що це означає? 7 копійок одразу на першому школі оподаткування повернеться до бюджету у вигляді прямих податків, податок на прибуток, податок на доходи фізичних осіб, податок на землю і так далі. 8 копійок підуть як зарплата громадянам України. Тобто 15 копійок одразу повертаються в економіку України. Тобто з 1 гривні. Що це означає? Що купуючи українське, навіть якщо воно на 5% чи на 10% дорожче, ніж імпортне, це значить економіка отримує одразу плюс, незважаючи на цю різницю в ціні, і отримує робочі місця українців, отримує бюджет. Більш того, ці кошти потім будуть витрачені в Україні і створять мультиплікативний ефект. Тобто зараз експерти працюють над оцінкою, але я думаю, що кумулятивний ефект 1 гривні, яка йде на українське виробництво, а не на закордонну продукцію, це буде мінімум 20 копійок. Позитивний кумулятивний ефект. Це шалені показники, це маховик економічного розвитку. Коли ми купуємо товари за кордоном, то ми платимо, вірніше навіть не платимо, розплачуємося двічі. Тому що ми ту гривню, яку ми платимо за іноземну продукцію, маємо поміняти її там на долар, на євро і так далі, туди платимо. Зрозуміло, що жодних податків бюджет український з цього не отримує. В кращому випадку імпортне мито, і те воно поступово скасовується згідно угоди про вільну торгівлю з ЄС. Та? Тобто, мало того, віддали кошти за кордони, з того українці нічого позитивного не побачили. Так друге ще, де взяти ті долари і євро? Коли в нас сьогодні критично дефіцитний торгівельний баланс, минулого року мінус 7 мільярдів доларів США. Це означає, що ми за кордоном купуємо більше, ніж туди продаємо. Валюти не вистачає, тоді держава йде позичати, влада просить кредити там МВФ і інших кредиторів. Ці кредити в середньому, валютні кредити для держави, в середньому коштують 4% на рік. Це значить, заплативши 1 гривню, наприклад, за якийсь імпортний товар, треба ще взяти ту 1 гривню валюти позику державі, да, і 4 копійки щорічно сплачувати. Тобто, якщо ви помножите ці на ті 2 мільярди, які заплатили за електрон, ви зрозумієте масштаб проблеми. Тобто, сьогодні Україна перетворилася на донора сировини, робочої сили і грошей для інших країн. Тобто ми вважаємо, що це категорично неправильно, бо це створює безробіття, міграцію, корупцію, бідність в країні і залежність від зовнішніх кредитів. Команда Радикальної партії пропонує це змінити через промисловий пакет реформ, який дозволить Україні стати виробником, інноватором і збільшувати доходи громадян. Бо без купівельної спроможності всередині країни неможливо провести успішно жодні інші реформи. Подивіться, така картина залишалася довгий період, коли Україна перетворилася просто на сировинну базу, тобто вона свою сировину експортувала за кордон, і виходить, що робочих місць тут всередині на місці не було. От, власне, як змінити цю ситуацію? Адже сьогодні потрібно будувати свої виробництва, відновлювати їх для того, щоб створювати тут і відкривати нові робочі місця. От, наприклад, цієї ж деревообробної промисловості, ми могли б заробляти шалені кошти, переробляючи тут сировину і потім уже готовими меблями, наприклад, виробами це все експортувати за кордон. Правильно, я б хотів, щоб так, як ви мислили і український міністр економіки, і високопосадовці. Тому що, на жаль, вони шукають найлегший шлях – експортувати сировину, набирати закордонні кредити і розповідати людям байки про те, що реформи успішні. Всі розуміють, що економічні реформи влади провальні, вони створюють бідність і безробіття. Більш того, дуже гарний приклад ви навели про ліс-кругляк. Якраз ми з Олегом Ляшком, з однодумцями, вибороли в парламенті 10-річну заборону на експорт ліса-кругляка. Подивіться, який результат. Вже тільки перші фактично роки дії цього мораторію, да, і наповну він діє тільки з 1 січня цього року по всіх деревних породах. Але вже мільярди додаткових інвестицій прийшли в цю галузь. Зростання несировинного експорту до 40% в доларах, наприклад, по меблях для сидіння, інших товарних позиціях. Зростання податків до бюджету до 20% в доларах. Тобто галузь відроджується. Тепер, щоб посилити цей ефект, ми нашою з Олегом Ляшком правкою провели в бюджетному законодавстві норму, яка запроваджує
двохрічну розстрочку сплати імпортного ПДВ на все виробниче обладнання без виключення. Тобто, коли будь-хто сьогодні, іноземний або український інвестор, або розширює існуюче виробництво в Україні, модернізує його, або будує новий завод, нове виробництво, то це значить, що вони будуть його ввозити і платити державі значно менше. Не одразу сплачувати ПДВ 20%, як було вчора, а протягом двох років рівними частинами сплачувати це поступово, вже починаючи заробляти, отримувати прибуток, платити зарплати. Це дуже важливо. Це, якщо простою мовою, вважайте, що це двохрічний, безкоштовний, безвідсотковий кредит в гривні від держави будь-яким інвесторам-виробникам, хто створює нові робочі місця в Україні, хто створює нові виробництва в Україні і так далі. Це безпрецедентна абсолютна норма. І ми вдячні, що прем'єр-міністр її підтримав, до речі, бо в нас були великі баталії і до останнього не хотіли її приймати. Тому це одна з революційних норм. Нам вдалося втримати цього року мораторій по експорту лісу-кругляка, який в інтересах України. І, по суті, це серйозна заявка на перетворення України з сировинної колонії дійсно на виробника. Зняти оці податки, по суті, на промислові інвестиції, суттєво їх скоротити, да, через розстрочку імпортного ПДВ. Прийняти в першому читанні «Купуй українське, плати українцям» – це додатковий ринок для українських виробників, внутрішній ринок, який потрібно робити. Ми домоглися в цьому році підтримки напрямку інновацій в Україні, бо, наприклад, звільнили електрокари. Ще одне революційне рішення. Абсолютно революційне, тому що тепер завдяки пакету поправок, які ми з Олегом Ляшком провели в парламенті, тепер електрокари, електромобілі в Україну можна ввозити взагалі без імпортного мита, без ПДВ і без акцизу. Тобто так, як купили, і завезли, і тільки тут оформили, поставили на облік і все. Чому це дуже важливо? Тому що, по-перше, це інновації, по-друге, це енергонезалежність країни. Це значить не купувати пальне ні в Росії, ні в Білорусі, ні де-інде, да? Від яких сьогодні ми, на жаль, критично залежимо і по дизелю, і по бензину, і так далі. Да? Що дуже важливо, для людей це величезна економія. Той, хто купує, навіть там бувши в використанні електромобіль, його заправка коштує в 15-20 разів дешевше, ніж традиційна автівка. Тобто це питання часу лише, коли Україна, як і інші країни, перейдуть на електромобілі. Бо подивіться, наприклад... Але принаймні це серйозний крок вперед для того, щоб ввозити на територію вперед України ці електромобілі. І це треба робити сьогодні, бо ті, хто виступали проти, я кажу, слухайте, ви виступаєте проти, ви через 10 років будете надавати людям пільги і субсидії, щоб вони купували старі європейські списані автівки, так як сьогодні міністр інфраструктури це пропонує з тими списаними електричками. Це ненормально, це себе не поважати. Тобто це вважати, що Україна – це якась другорядна країна. Це неправильно. Ми за те, що Україна має бути в авангарді інновації, екології, енергонезалежності і дати людям доступні автівки. Так хай це будуть електромобілі, а не якісь старі, вибачте, європейський непотріб, який там не потрібен, який взагалі там заборонений, нам його сюди будуть вести і намагатися ще нам його сюди заткнути. Ні. Більше, що це перспективне пальне. Абсолютно. Альтернатива. Абсолютно. Більш сьогоднішньому дорогому бензину. Ви праві, в 20 разів дешевше. Тобто візьміть, Volvo з 19-го року, з 2019 року взагалі зупиняє виробництво автівок з традиційними двигунами. Тільки гібридні двигуни або електроавтівки. В Норвегії з 25-го року... Тобто в Європі особливо популярні ці електрокари. Це тренд. Mm-hmm. Більш того, Україна завдяки тому, що ми в 15-му році домоглися з Олегом Ляшком і з однодумцями зняття імпортного мита, нам вдалося в кілька разів збільшити кількість електромобілів в Україні за ці роки. І, по суті, Україна війшла в топ-5 за розвитком по цій галузі. Але цього мало. Ми вважаємо, що Україна може стати номер один завдяки тим привабливим умовам, які ми провели, розвиток електротранспорту. Це енергонезалежність, це екологія, це економія. Отакі рішення потрібно приймати. І ще одне рішення було прийнято. Якщо ми говоримо, що було повністю скасовано ввізне мито на ввезення електрокарів на територію України, то навпаки піднято вивізне мито на металобрухт втричі. Правда, це правда. Це вже другий металургійний закон. Ми другий рік поспіль проводимо це законодавство в парламенті. Це дуже правильно, бо поки не було цього закону, так званого металургійного закону, який ми з Олегом Ляшком ініціювали в парламенті, деякі українські металургійні заводи навіть зупинялися, бо вони не мали сировини. Кожен металургійний завод використовує металобрухт як сировину. І відбувалося те саме безглуздя, як з лісом кругляком. Тобто наша сировина. Да, ліс кругляк, так як металобрухт, їхали за кордон за безцінь, да, наші заводи стоять без роботи, люди можуть не отримувати зарплату і так далі, і так далі. Навіть могли бути серйозні скорочення. Ми порахували, що ефект завдяки цьому металургійному закону зберегли понад мільярд доларів США валютної виручки в торгівельному балансі, да, кілька десятків робочих місць, і армія була забезпечена металом для виробництва відповідно техніки, зброї і так далі, і так далі. Це дуже важливо, і це такий ж комплексний підхід. Тобто ми абсолютно переконані, що треба приймати ті закони, які роблять Україну сильним
виробником і перетворюють нас з того стану сировинної колонії, як ми є зараз, на успішного економічного гравця. Ще один приклад, який був зроблений раніше, але це ж такий хрестоматийний приклад. Колись Україна імпортувала соняшникову олію. І згодом був зведений дуже сміливий протекціоністський захід, коли підняли вивізне мито на насіння соняшника до 23%. І з часом Україна стала номер один в світі. Виготовляти сьогодні, тут, а потім експортувати за кордон. Сьогодні ми з експортер номер один в світі, виробник номер один в світі соняшникової олії. Ми, Україна, контролюємо 55% глобального світового ринку соняшникової олії. Уявіть собі це сьогодні. Так ми можемо так робити в інших галузях. В напрямках ми можемо контролювати ці економічні питання. Абсолютно. Тому що, наприклад, при однаковій площі лісу в Україні і в Польщі, да, поляки роблять товарної продукції зі свого лісу, меблі, папір і так далі, на 28 мільярдів доларів США, а ми, українці, робимо лише на 2,5 мільярди. Тобто, більш того, а поляки ще купують нашу деревину, а потім переманюють наших людей, які сотнями тисяч і навіть вже мільйонами, на жаль, їдуть в Польщу, для того, щоб там працювати. Ну це ж безглуздя. Нам треба навчитися як країні ефективно використовувати ті ресурси, які нам дані Богом, природою. Це перше. А друге, створювати нові інноваційні галузі, напрями і так далі. І завдяки цьому якраз можливо за кілька років перейти від 2% економічного зростання до 10%. Це абсолютно реально. Дякую за розмову. Віктор Галасюк, голова комітету з питань промислової політики та підприємництва, був нашим гостем. Ну і намалював такі досить позитивні перспективи. Абсолютно. На 2018 рік. Дякую, що були з нами. Залишайтеся далі на парламентському. Побачимось.